так. Та все, що вони роблять, це вже основна допомога, тому що вони сплачують податки. І все, що робиться в місті, це за кошти тих підприємців, які працюють в місті. Тобто тут йде водоворот води в природі. Ну, таким чином, звичайно, підприємці не байдужі до всіх проблем, які у нас є. Вони, звичайно, в першу чергу це вони допомагають нашим учасникам АТО, в першу чергу вони допомагають дітям, в першу чергу тим, хто потребує уваги, талановитим дітям, тих, яких проблеми, тим сім'ям, де необхідно допомагати, спортсменам. Тобто це перші люди, до кого звертається влада і до кого звертаються ті, кому це потрібно. І вони дуже душевні і відгукуються. Міська влада якось сприяє розвитку підприємства у місті? Давайте я отвечу на этот вопрос. Да, от глава Ради предпринимателей я могу сказать, что на сегодняшний момент міська влада не только сприяет, она еще помогает нам. У нас в Раду предпринимателей входит непосредственно Оксана Анатольевна, Ольга Петровна, это заступники міської голови. И любые вопросы, какие не поднимались, мы всегда можем подойти в Раду предпринимателей, и они нам подскажут, как правильно все делать. Поэтому большое спасибо им тоже. Я бы сказала так, что все-таки деятельность предпринимателей, она регламентована законом. Тому тут не можна говорити, що тільки від міської влади залежить їхня діяльність. У нас їхня діяльність залежить від багатьох чинників, від законів, те, що відбувається в державі, від економічного стану, але вони самі мають можливість собі топтати дорогу. Тобто від них залежить, наскільки вони активні, і, звичайно, що процвітають ті, хто працює. Дякую, дякую вам. Вітаємо вас з відзнаками. Thank you.